Кажуть, що час – це рухомий образ вічності. Він іде, біжить, летить, тече як вода, але завжди залишається невловимим. Його вимірюють грошима, але насправді він безцінний. Над ним намагаються отримати владу, та він незалежний ні від кого. Його прагнуть пришвидшити або ж сповільнити, та він невблаганний. Найбільше, що може людина – це виміряти час. І це вона навчилася робити майже досконало. Весь розвиток механіки як науки фактично був направлений на створення пристроїв вимірювання часу, або, простіше кажучи, механічного годинника. Народження і вдосконалення годинникових механізмів відбувалися на потреби суспільства. Годинники, як інструменти для вимірювання проміжків часу, менших за добу, та часу дня – використовувалися здавна. Першими серед них були сонячні годинники, що визначали час за напрямком тіні. Недоліком сонячних годинників було те, що вони працювали тільки за ясної погоди і зовсім не працювали вночі. Тому були винайдені водяні годинники, а також повітряні, пісочні. Механічні годинники почали з'являтися в Європі в 14 столітті. Перші з них – не мали ані стрілок, ані циферблата, а про час доби сповіщав дзвін. У 15-16 століттях величезні годинники почали встановлювати на майданах великих міст Європи. Механічний годинник із годинниковою і хвилинною стрілками винайдено лише в 17 столітті. Перший годинник з маятником винайшов голландський механік Крістіан Гюйгенс. На той час це був найточніший годинник. Томас Томпіон сконструював годинник, у якому маятник замінив пружиною. Розквіт годинникарства припадає на середину 18-го, початок 20-го століття. Оглянути зразки механічних годинників цього періоду можна в обласному краєзнавчому музеї. До сторіччя музею тут відкрили постійно діючу експозицію, в якій представлено близько 60 годинників різних видів. Країни-виробники – Німеччина, Швейцарія, Австрія, США, Радянський Союз. Колекція годинників нашого музею, вона збиралася багато років. Ми в попередньому варіанті експозиції нашого музею ще в 90-х роках у нас була невеличка вітрина, в якій була представлена частина колекції, музейної колекції годинників. Звичайно, це було таке хаотичне зібрання, несистемне. Вона в нас проіснувала, можливо, десь 5-7 років, але ми її потім розформували, зробили на її місці іншу вітрину, тому що іншу тему експозиційну. Але ідея створення експозиції годинників з використанням кращих зразків годинників з нашої музейної колекції у нас була давно, ми дуже хотіли це втілити в реальність. Більшість із годинників успадкували з експозиції старого музею. Вони довго зберігалися у фондах. Працівники опрацювали колекцію, склали каталог, доповнили іншими надходженнями. Один із екземплярів подарував колишній працівник музею Євген Кавка. Це старовинний годинник його родини із портретом останнього імператора Австро-Угорщини цісаря Франца Йосифа. Портрети популярного в народі монарха колись висіли не лише в урядових установах, а й у селянських хатах. Суттєво доповнив колекцію тернопільський годинникар Сеньківський. Був такий Тернополі годинникар, він ремонтував годинники і разом з тим цікавився годинникам, збирав велику колекцію. І частину цієї своєї колекції він продав нашому музею. Більшість колекції Сеньківського експонувалася в попередній нашій вітрині. А в цій вітрині ми намагалися розширити діапазон експонатів і включили сюди годинники старіші. Екстер'єрні, інтер'єрні годинники, кишенькові, наручні і навіть дитячий – в експозиції представлено багато різновидів. Ми намагалися вибрати все краще з усіх видів годинників. Ми тут представлені настінні годинники, годинники настільні, будильники, годинники кишенькові і ручні годинники. За їхнім призначенням. Тут годинники є різні. Є годинники внутрішнього, інтер'єрного використання і годинники екстер'єрного використання, які були на вулицях, використовувалися для різних спеціальних таких потреб. Є представлені в нас годинники, таймери, такі, які використовуються
використовувались, там вже було попередньо сказано. От, є годинники американські, ось такий цікавий годинничок, він має цікаву форму, але він використовується, його можна використовувати в дорозі. От, дорожній, він безпечний в користуванні, він має такий футляр, можна було його удобно так розмістити і зберігати під час поїздок. Деякі годинники особливо впадають у вічі. Звичайні металічні і дерев'яні, оздоблені, незвичної форми чи кольору. До прикладу, камінний, назва якого визначала його місце розташування. Або годинники з маятником, такі популярні у минулому. Годинник із зозулею також прикрашав стіни багатьох приватних будинків у радянський час. Проте батьківщиною такого годинника вважається Німеччина. В Радянському Союзі також була добре розвинута годинникова промисловість. І оцей знаменитий годинник зозуля або кукушка, як він тоді називався, він був дуже поширений. Навіть люди часто замовляли його на заводах, які їх виготовляли, бо хотіли вдома мати саме такі годинники. Пензенський завод годинників марки «Зоря» представляє колекція годинників «Балалайок». А ось і кишенькові годинники, які датуються переважно першою половиною ХХ століття виробництва Швейцарії, СРСР, США. Деякі із кишенькових годинників можна вважати справжнім витвором мистецтва. Швейцарські, такі популярні і недешеві у ХІХ столітті, не втрачають своїх позицій досі. До нас годинники попадали як особисті речі окремих людей. Наприклад, якщо ми брали в когось експонати, то часто нам разом з іншими експонатами відомі люди, чи герої праці, чи якісь військові, учасники війни, передавали і годинники. Ну, ці годинники могли бути не такого вже, не досить фірмові, не такого вже значення важливого, як годинник, а просто вони для нас мають значення, як меморіальна річ тієї чи іншої людини. І таких годинників так в наш і в фонд колекції, і тут частина з них представлені і в нашій експозиції. Найцікавіше, що усі годинники діючі і майже не потребують ремонту. Ми змогли з усього експозиційного простору виділити ось таку невелику вітрину, але ця вітрина презентабельна по своїй конструкції. Вона дає можливість, так би мовити, презентувати саме такий експозиційний матеріал, як годинники. І ми вважаємо, що з естетичного з боку художнього, з художньої подачі цих експонатів вітрина досить добре сприймається і сподобається відвідувачам. Ми були б дуже задоволені, якби хтось відгукнувся на наше і передав нам частину колекції, якісь колекціонери нам щось запропонували. На жаль, ми не маємо можливості фінансово придбати сучасні годинники. От, це для нас. Ми чекаємо тільки на якісь такі от меценатські жести, щоб нам подарували. От, бо такий спосіб. Можливо, з часом, коли ми будемо більш фінансово спроможні, то ми зможемо купляти сучасні годинники. Нам дуже сподобалася виставка, особливо годинники ми дивимося. Моїй дочці також дуже сподобалося. У 19 столітті з'явився перший електричний годинник. З розвитком електроніки у другій половині 20 століття електронні годинники почали витісняти механічні. Тому сьогодні більшість із таких годинників можна побачити хіба що у музеях. Сучасні годинники показують не лише час, а й мають багато інших функцій. Розкішний дизайн відповідають певному стилю. Сьогодні годинник – не лише необхідність, а й аксесуар – предмет відображення статусу людини, яка його носить.